Юлія Николин – одна з героїнь проєкту «Непочуті». Жінка розповідає історію своїх батьків. Обоє були репресовані. Юлія показує фото матері – Парасковії Стець. Вона посередині. Світлина зроблена в 1955 році в Читинській області, в Сибіру, де вона жила після концтаборів. Тут жінці 27, розповідає Юлія Николин. Каже, матір заарештували за те, що вона була членкиною Організації українських націоналістів. Їй ще навіть не було 17 років. Вивезли в Стрий, в тюрму. 3 місяці там відбувалися допити, катування. Ну, такі катування, про які просто взагалі волосся стає дибом, як мама розказувала. Ставили пальці в двері, притискали, запихали голки під нігті. Ну, лякали різними способами, казали, що зараз тут, от, якщо ти не скажеш правду, значить сюди прийдуть і тебе ціла тут група людей, мужчин, і знасилує, і так далі. Роздягали догола, обливали холодною водою, били в п'яти. До Сибіру вислали всю родину матері. Жінку засудили на 10 років. Вона була в 3 концтаборах – Арлюк, Антибес і Кенгір. Брала участь в Кенгірському повстанні – одному з найбільших повстань у таборах ГУЛАГу, каже Юлія. Мати розповідала їй, як розпочалось це повстання. І якраз на Великдень дівчата йшли на роботу, а хлопці йшли з роботи. І один хлопчина впізнав дівчину свого села і скинув шапку і привітався: «Христос воскрес!» А дівчата відповіли: «Воістину воскрес!» За що цей конвой, значить, розстріляв всю чергою. Десь 6 людей загинуло зразу, 33, по-моєму, було поранено. Це повстання тривало 40 днів, і за 40 днів мама казала, що ми відчули себе людьми, дійсно. Ось цю вишивку Парасковія Стець вишила в концтаборі. Юлія каже, принесла її, щоб віддати до Львівського музею «Територія терору». Інтерв'ю в Юлії Николин брала координаторка проєкту «Непочуті» Христина Рутар. Розповідає, разом з колегами з Львівського музею записують історії про війну, післявоєнне життя, депортацію українців з етнічних земель і політичні репресії. Вагому частину цих історій складають люди, які в цьому часі були дітьми, про яких можна сказати, що це в них мали втрачене дитинство, чи діти війни, чи і люди, які зараз мають дуже сильно те, що називається постпам'ять, пам'ять про події, яка їм не належить. Ще одне інтерв'ю в Тернополі записують із Галиною Решетник. З нею розмовляє інтерв'юерка Ганна Заремба-Косович. Ганна каже, своїх героїв вона не перебиває. Інтерв'ю часом триває до 2 годин. Дуже часто, власне, наші очевидці, вони проговорюють це вперше, цю травматичну подію, і це складно і для них, і для нас. Але проговорення водночас носить і терапевтичну роль. Проговорюючи це, вони насправді лікують свою пам'ять. До Тернополя організаторів проєкту «Непочуті» запросила членкиня обласного товариства політв'язнів і репресованих Ганна Іванцова. Щоб розповісти свою історію, жінка їздила в музей «Територія терору» до Львова. Її інтерв'ю вже є на сайті та ютубі музею «Територія терору», де згодом опублікують всі історії проєкту. Я вирішила, що треба, щоб люди знали. Не всім то цікаво, можливо, але то є наша історія, яку треба знати і пам'ятати. І щоб більше такий жах ніколи не повторився на нашій Україні. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.